Наймолодшому 5 років, на старший вже студент. У Дніпрі розпочався фестиваль-конкурс циркового мистецтва «Яскрава арена Дніпра». Він уже шостий, але вперше проводиться як частина програми Бориса Філатова «Культурна столиця». Тим не менше обійшлося без участі бюджетних коштів. Гроші на підтримку взяли з меценатського фонду, який започаткувала художня рада при міському голові. Цирковий фестиваль є рідкісним не тільки для України. Причетні до нього майстри кажуть, що і в світі такого вже нема. Шостий конкурс – найбільш масштабний за всі попередні. Журі доведеться працювати 2 дні, обидва – до пізнього вечора. Оцінити 700 номерів, що їх підготували 300 юних циркачів з 15 міст України та Угорщини. Наша країна представлена майже повністю, у тому числі і Донецькою областю. Результат відбору має стати яскравим шоу. Гала-концерт відбудеться в неділю 12 грудня о 16 годині на арені Дніпропетровського державного цирку. До речі, наш цирк фахівці нахвалюють, відзначають 2 арени і великі технічні можливості. А це плюси і для підготовки юних талантів. Усі столичні експерти згодні з тим, що в нашому місті традиційно сильна мережа циркових студій. На час проведення циркового фестивалю «Яскрава арена Дніпра» мистецька креативна столиця переміщується до Дніпра. І прошу нам занести в протокол. Да. І 700 номерів, повірте, це марафон, це тяжка робота, але це свідчення, що вся держава, в першу чергу, ви знаєте, що в першу чергу це потужний всеукраїнський цирковий фестиваль, який збирає таку кількість талантів, які сьогодні є на території України. Глядачами неперевершеного дитячого шоу циркового будуть дітки, батьки яких захищають Україну, дітям, які переселилися тимчасово з окупованих територій. Ми передали запрошення на цю виставу медичним робітникам наших шпиталів, наших лікарень, які зараз доглядають поранених.